Без води людина може прожити місяць, без їжі 30 днів, а без сну не більше 3 діб. Саме у вісні ми проводимо третину свого життя. Споконвіку позбавлення сну вважалося одним з найстрашніших знущань та тортур. Від цього божевілля й втрачали здатність нормально продовжувати життя. Дивіться далі у «Провокаторі». Що може статися з людиною, яка страждає від безсоння, як недосипання впливає на потенцію, та чому звичайне хропіння призводить до смерті. Сон так само необхідний, як вода та їжа. Однак ми настільки заклопотані буденними справами, що часто години сну витрачаємо на вирішення важливіших проблем. Спати просто ніколи. Проте ми навіть не здогадуємося, що крадучи сон, втрачаємо кілька років життя. Для чого ж він нам так потрібен? Здоровий сон має 4 стадії. Третя, четверта – це глибокий сон. Саме в цей час організм відпочиває. При переході з 4-ї стадії в першу настає REM-фаза. Ми не будемо вас завантажувати складними термінами. Лише зауважимо, що вона є найнеобхіднішою та найкориснішою. Під час REM-фази людина бачить сни. Ця стадія дуже коротка – від 1 секунди до кількох хвилин. Проте має відбуватися не менше, ніж 5-9 разів за ніч. Це і свідчитиме про здоровий повноцінний сон. У цей час відновлюються сили та нормалізуються всі функції організму. І коли розпрашуєш, яке давлення і як сон, храп, а пациенты говорят, а какое здесь имеет это значение? Юрій Погорецький, кандидат медичних наук, президент Асоціації медицини сну. Недостижение всех 4 фаз сна, глубины сна, непрохождение фазы REM-фазы сна, человек теряет нормальную структуру сна, что приводит к сбою в сердечно-сосудистой системе. Это приводит к артериальной гипертензии. И моменты старческого маразма, и моменты энцефалопатии начинают закладываться в ночной период, когда мозг не высыпается, когда мозг не получает достаточного кислорода. І тут ви запитаєте, як дізнатись, наскільки ваш сон був глибоким та нормальним? Отож, якщо після 8-10 годин сну ви почуваєтесь невиспаним, не можете прокинутись без чашки кави чи холодного душу, постійно хочете спати, а вранці у вас підвищений артеріальний тиск, у вас дійсно проблеми. Сон порушений і зовсім не приносить полегшення організмові. Если это состояние поверхностного сна длится 3, 4, 5 лет, то это может привести и к депрессии, и к психическим заболеваниям, и сбою сердечно-сосудистой системы, которая самая первая реагирует на это. Просто организм не спит. Происходит сбой всех систем. Невисипання призводить до стресу, зниження імунітету, а звідси і до незахищеності перед вірусними інфекціями. Мозок, замість того, щоб відпочивати, постійно знаходиться у стані постійної тривоги. Через порушення обмінних процесів ви починаєте досить швидко набирати вагу. Порушення сну стає причиною зниження сексуальної активності та може дуже швидко зробити будь-якого чоловіка імпотентом. Если человек плохо выспался, ему ничего не хочется. И это если длится хронически 5-10 лет, то люди вообще забывают об этой функции. Саме у поганому сні треба шукати початок ваших болячок. А чи знаєте ви, що звичайне хропіння може призвести до зупинки дихання? Ні. Тоді дивіться у «Провокаторі». Від хропіння до смерті – 1 крок. Хропуни дратують усіх. Це одна із найбільших проблем поганого сну, і справа тут не в звуці, який заважає оточуючим. Найбільшої шкоди воно завдає винуватцю хропіння. Бытует мнение, это нормальное явление. Спит мужик, храпит мужик, это нормально. Это проблема, это серьезное заболевание, это грозное заболевание, летально образующее заболевание. Так виглядає сон людини, котра страждає на хропіння. Сон проходить лише 1-ю та 2-гу стадії, тобто поверхневий. А оскільки відсутній перехід від 4-ї до 1-ї фази, жодних картинок у цих випадках не бачить. Такий сон може бути лише коротким і зазвичай страшним. Хропіння відбувається внаслідок втрати тонусу м'язів глотки. Внаслідок цього відбувається її вібрація з характерним звуком. В такий момент у кров потрапляє вдвічі менше кисню.
Інколи при сильно вираженому хропінні глотка може зовсім спадатися, а це спричиняє апноe сну, тобто зупинку дихання. Статистика свідчить, близько 30% дорослого населення хропе і страждає на синдром апноe сну. Після 60 років ця цифра становить понад 65%. 300, 400, 500 остановок за ночь могут пройти бесследно для пациента, он может не знать об этом. Просто утром сталкивается с высоким давлением, с головной болью, с сонливостью. Это сопровождает и неврологические проблемы, и эндокринологические, и акушерско-гинекологические проблемы, и педиатрия. Но инсульты, инфаркты чаще всего случаются ночью. Віктор Іванович про свою проблему згадує з жахом. Він не міг спати, боявся, що більше не прокинеться. Через постійну сонливість міг навіть заснути під час важливих переговорів та за кермом. Від зупинки дихання чоловік міг різко підхопитися з ліжка, приходив до тями лише від удару об підлогу. Як це відбувалося, на ранок він не пам'ятав. Вперше пан Віктор почув себе у вісні лише в лабораторії сну. 6 вдохов, и после этого наступает пауза и тишина. Движется живот, движется грудная клетка, губы открываются, но дыхание отсутствует. Резко падает уровень кислорода в крови. Это 30 секунд только начало засыпания, но катастрофа еще бывает больше. До 2-3 минут. Многие это видели, многие это знают, но вот это и есть синдром обструктивного апноэ сна. Саме в той час, коли ваш хропун затих і не подає звуків, найприємніший момент – ви полегшено зітхаєте та засинаєте. Однак саме ця мить і свідчить про зупинку дихання. Звук хропіння порівнюють із звуком товарного потяга, інші – з ревом надзвукового реактивного літака, чи то скреготом ржавих воріт. Порівнянь більш ніж достатньо. Проте точно можна сказати, про здоровий сон у домі з хропуном можна забути. Найбільше від цього страждають жінки. Казалось бы, причем здесь храп мужа и здоровье женщины? Во-первых, конечно же, это снижение сексуальной активности пар супружеских. Во-вторых, гормональный фон женщины страдает. В-третьих, самое главное, она сама не спит в тот момент, когда храпит ее муж. Скоро вони не витримують і роз'їжджаються по різних кімнатах. У гірших випадках пари розлучаються. Однак на хропіння можуть страждати і самі жінки. І якщо до 60 років більше хропунів серед чоловіків, то після цифра вирівнюється. Жінки сильно приховують цю проблему, і навіть від лікарів. Переконати леді в тому, що це хвороба і від неї треба лікуватися, дуже складно. Для Анастасії Захарівни це стало початком усіх невдач. Через постійне хропіння вона просиналася пригніченою та невиспаною. Я себя чувствовала отвратительно. Во-первых, ночью я 10 раз просыпалась. Когда я просыпалась, утром у меня, естественно, была дикая головная боль. Я была не выспавшая, не готова была идти на работу, побитая, как собака. Вы понимаете, такое состояние, как обреченности, нет радости жизни. Хронічне недосипання заставало її де завгодно – на роботі, в транспорті, вдома. Смотрела на компьютер, а голова у меня падала, и я засыпала. Это было доли какие-то секунды, мгновений, но которые я теряла полностью над собой контроль. Жінка втратила роботу, згодом від неї пішов чоловік. Не змусила себе довго чекати і тяжка затяжна депресія. Я набрала вес, вы не представляете, потому что меня пичкали всякими препаратами, давали мне от давления, давали мне от глаукомы, давали от сахара. Зараз це щаслива жінка, що пройшла спеціальне успішне лікування. Її життя почалося заново. Ця історія могла б мати гірший кінець, аби Анастасія Захарівна не почала вчасно боротися зі своєю страшною проблемою. Не пропустіть далі у провокаторі. Чому звичайне недосипання чи безсоння може накликати смерть? Та як від цього врятуватися? Накопичене недосипання постійно дає про себе знати. Вже після доби без сну знижується працездатність. Після другої починаються психологічні розлади. засинання за кермом – головна причина ДТП. При опитуванні далекобійників половина зізналася, що протягом тижня вони ловлять у себе 3-5 мікроснів за кермом. Саме так трагічно загинув відомий актор та телеведучий Анатолій Дяченко. Його неможливо зупинити. Стомлений відрядженнями, виснажений жорсткими графіками зйомок, він часто засинав просто на знімальних майданчиках. Я заснув на знімальному майданчику, вийшов, так. А хлопцям, а ну що, роботи багато, 14 годин у кадрі. Того дня він повертався з риболовлі.
На дорозі через дамбу Київської ГЕС Анатолій заснув та втратив керування автомобілем. Виїхавши на зустрічну смугу, він врізався у вантажівку. Дяченко загинув на місці. Саме тому проблема сну не лише особиста, а й соціальна. В деяких країнах її вирішують на державному рівні. Наприклад, в Англії діє закон, згідно з яким тих, хто страждає на безсоння, хропіння чи має синдром апноe сну, позбавляють водійських прав. У нашій країні такого закону немає, тому смертність під час ДТП продовжує бити рекорди. Із проблемами сну кожен бореться по-своєму. Постійне вживання снодійних препаратів лише призводить до ще більших розладів. Не заниматься, особенно со снотворными, не баловаться. Надо разобраться в причине нарушения сна. Стережіться різних авантюр, що вам пропонують рекламні звернення та ТІВІ-шопи. Так, рекламований засіб від хропіння, що гарантував 100% і назавжди позбутися проблеми, став єдиною надією для Анастасії Захарівни. Довго не вагаючись, вона замовила собі цього рятівника. Подібним він був до звичайної прищепки. Його вона одягала на язик перед сном. Эта прищепка, она вставляется в полость рта, ее так вот вставляешь и зажимаешь. И так спать, да. Но она так мешает, и она меня сдавила полостью рта, и она не решила моей проблемы. Після місяця використання жінка до своєї проблеми сну додала ще одну – пролежень язика. Ужасно. Вот это вот сдавливает до такой степени язык, что невозможно, больно, оно упирается прямо тебе в это самое, оно фиксирует, то есть язык у тебя не двигается. Этот процесс является естественным и бессознательным и происходит без нарушения сна. Ще одним дивозасобом антихропіння користувався Дмитро. Цей прилад, як годинник, на ніч одягався на руку. Електрошокер реагував на звук хропіння та спрацьовував електророзрядом. Однак через постійне прокидання від дії струму вранці Дмитро почувався ще більш пригніченим та сонним. Тим більше електрошокер хропуна реагував навіть на сопіння домашнього улюбленця, котрий спить поряд. То есть все то, что продается на базаре, в метро, в переходе, связанное с лечением храпа, будьте очень осторожны. Без диагностики не соглашайтесь ни на какой авантюрный метод, сколько бы он ни стоил. Єдиним визнаним в Європі та світі місцем діагностики проблем хропіння та апноe сну вважають лабораторії сну, а лікування можливо лише СІПАП-терапією. Усі інші пропозиції найчастіше просто лохотрони. Сеанс довготривалий та потребує від 6 місяців до кількох років. Адже коли людина 10-15 років страждала цією проблемою, аби ліквідувати її тяжкий стан, потрібен час. Мне захотелось жить, мне захотелось всех видеть, общаться. А так я была замкнута. А сейчас я совсем другими глазами смотрю на мир. Однак такий результат може бути лише у випадку вчасного лікування, адже більшість хворих, так і не визнавши хропіння серйозною проблемою, закінчили трагічно. Отсюда инсульты, отсюда инфаркты, отсюда внезапная смерть. Ви досі вважаєте хропіння звичайною звуковою проблемою, що заважає нормально спати сусідам хропуна, зламане життя, зруйнована кар'єра, безсонні ночі та надмірна вага, імпотенція, гіпертонія, інсульт та інфаркт, зупинка дихання, старечий маразм або навіть раптова смерть. Все це може статися через, здавалося б, звичайне хропіння та постійне невисипання. Пам'ятайте, від вашого сну залежить не тільки ваше життя, а й життя людей, що вас оточують.